Щоб зрозуміти, хто втопив російський рубль у нафті і як це вплине на кволу українську гривню, я приготую вишуканий десерт – фруктове фондю. Якщо добрати до уваги санкції, то причин теперішніх негараздів рубля дві. Це здешевлення нафти і економічна криза в Китаї, яка ще більше знецінює нафту. Тож для початку давайте розберемося, що не так із чорним золотом. Ціна на нафту, це у нас буде шоколад, формується як на будь-яку іншу продукцію. Якщо бажаючих купити більше, ніж товару у продавців, ціна зростає. Якщо товару забагато, падає. Останні кілька років нафта стабільно дорожчала. Для Росії, яка живе переважно за рахунок продажу нафти і прив'язаного до його ціни газу, це було як манна небесна. Владі вистачало і на духовні скрепи, і власні кишені набити, і життя сусідам псувати. Все змінилося минулого року. Нафти на ринку стало забагато. Раніше в таких випадках нафтові країни домовлялися про скорочення видобутку. Тобто створювали штучний дефіцит і таким чином підтримували високу ціну. Але цього разу все інакше. Нафтовий картель ОПЕК на чолі з Саудівською Аравією заявив, що не буде себе обмежувати. Крім того, США стали більше використовувати власної нафти, а відтак менше купувати на ринку. Обмежили свої апетити ЄС та Китай. Додайте до цього, що знову продавати нафту дозволили Ірану. Чорне золото полилося через край, і ціна полетіла вниз. Тепер розберемося, що відбувається з російським рублем. Як я вже казав, основний прибуток Росія отримає від продажу нафти та газу за кордон. Чим менше ціна нафти, тим менше країна заробляє. В умовах санкцій російським банкам та компаніям не вистачає валюти на всіх. Відтак курс зростає, а рубль падає. Тому у російського уряду є лише два інструменти для порятунку національної валюти. Перший – Центральний банк може викинути на ринок валюту із резервів і задовільнити надмірний попит. Другий – експортерів, тобто компанії, які продають товари за кордон, можуть примусити здавати зароблену валюту державі, а та, в свою чергу, буде перепродавати її всім решта. Так, між іншим, робили і в Україні наприкінці минулого і початку цього року, коли гривня стрімко падала. Але помічник президента Росії Андрій Білоусов на минулому тижні зізнався, що резервів для підтримки курсу рубля нема. Що ж стосується крупних російських експортерів, то вони в більшості намагаються вивести свої прибутки за кордон у офшори. То що в такій ситуації робитиме російський уряд? Та нічого, бо йому це вигідно. Справа в тому, що бюджет Російської Федерації розписаний із розрахунків ціни на нафту $50 і курсу зеленого 61 рубль з гаком. Тобто кожен барель нафти має приносити в скарбницю мінімум 3075 рублів. І щоб отримати в рублях такий же прибуток при більш дешевій нафті, курс долара має рости. Іншими словами, при ціні на нафту $43 за барель, щоб отримати за нього заплановані 3075 рублів, долар має коштувати більше 71 рубля, що ми, власне, в понеділок і побачили. Якщо нафта впаде до 30, долар коштуватиме більше 100 рублів. Між іншим, Центральний банк Росії порадив готуватися саме до такого курсу. От і все. Російський уряд знову в шоколаді. Бюджет, як і раніше, виконується. Але є невеличкий нюанс. Грошей в кишенях простих росіян стає дедалі менше. А як чорний понеділок та крах рубля вплинуть на Україну? Ну, якщо не почнуть волати панікери і цим не скористаються спекулянти, то ніяк. Українська економіка практично не інтегрована в світову, а Росія майже вже не має впливу на наш ринок, тому що товарообіг за останні 2 роки впав майже до нуля. То чи будемо ми в шоколаді і як швидко, залежить тільки від нас. Смачного!